Молодец, молодец. Подрабатывай передник. Вот на него, да? Да. Сми на правую, на правую, на голову. Левой на голову последний. Вот. Вот оно. Вот оно, умничка. 3-4 подбирай. Вот. Вот так, молодец. Да, здесь ставим, пройдем. Вот так, вот так, оно. У червоному куті Red Bull Дмитро Рибалко, Україна, представляє місто Маріуполь. Майстер спорту України, боксом займається 11 років. Призер чемпіонату Європи 2019 року. Тренується під керівництвом Пастерчика. От імені президента Федерації боксу Одеської області Халіда Мусаєва виражаю благодарність за підтримку проведення турніру Сергію Антонову. А также просьба, да, такая есть к представителям команд. От имени президента Федерации бокса Одесской области Халида Мусаева мы хотим вручить благодарности командам Казахстана, Иордании и Бахрейна. Пожалуйста, представители стран. Казахстан, Иордания, Бахрейн. Я вырезал!
Синів! У синьому куті рингу Іван Папахін, Україна, представляє місто Бругарин. Майстер спорту України, боксом займається 12 років. Бронзовий призер чемпіонату Європи серед молоді 2017 року. Тренується під керівництвом заслуженого тренера України Поліщука. А від імені президента Федерації боксу Одеської області Халіда Мусаєва выражаем благодарность за поддержку проведения турнира заслуженному тренеру Украины, главному тренеру национальной сборной Украины по боксу Леониду Лаевскому. А также хотим вручить благодарность командам Венгрии, Молдовы и Армении от имени президента Федерации бокса Одесской области Халида Мусаева за участие в международном турнире по боксу памяти Треснина. Правый спорт, закончил. Мне забить надо, Дим, правый спорт. Ну, тискай, хорошо. Ну!